Так, це той повербанк, який потрапив під обстріл. Вітаю, друзі. І так, як бачите, повербанк оновив свою сутність. Тим, хто не дивився попереднє відео, раджу подивитися. Ось, бачите, прилетіло, прошило. Далі, ось тут були вхідний отвір, ось тут вхідний отвір. Прошило дві банки наскрізь. Фактично війшло ось так і вийшло. 3 банки подуло. Вони непригодні, хоча внутрішній перепрошую, трошки хворію. Внутрішній опір. Трошки, м'яко казано, трошки, ну коротше. Внутрішній опір банок нормальний, але їх подуло. Тобто вони позаді, ось бачите? Тобто їм капздець. Порвало плату. Було 6 банок. Із 6 банок вижила тільки одна, єдина. І моделька, про всякий випадок, може комусь буде цікаво. Тобто він на 6000 був і на 6000 залишився. Значить, суть в чому? Суть в тому, що мені також з ним приїхали 21700. До речі, тим, хто їх запаковував, якщо ви вдруг впізнали свої банки і впізнали свої роботи по попередньому відео, прохання. Клейте захист на плюсові контакти. Чому вийшов з ладу? Чому дрон перестав бачити повербанк? Ой, ще повербанк. Акумулятор. А ось, бачите? Тобто одну банку пробила. Пробила. І це не є добре. Ну, таке. До всіх прохання завжди на плюсові контакти наклеїти захист. Обов'язково. До речі, не дивився друга, а ось тут є, бачите? Тобто, тут дві приїхало. Тут наявні, але тут вживані банки. Можна було б не паритись поставити це, але тут банки вживані. Тому цей варіант не підійшов. Так, ну що мною було зроблено? Всі банки зроблені плюсовими і мінусовими. Тобто ми маємо по 5000, відповідно, 1, 2, 3, 10, 10, 10, 30 і з тої сторони 30. Сумарно маємо тих самих 60 тисяч. Так, перепрошую, бо я конкретно відчуваю, що я зараз злягу. Остаточно. Значить що? Давайте активуємо контролер. Традиційно не активований. Нолик. Ну, активується він просто. Раз. Все. 75%. Контролер активований. Так, я перепрошую, мені реально боляче розмовляти, тому я намагаюсь кашляти в сторонку, щоб вам не сильно заважало це. І так, контролер активовано. Раз. Далі. Посадив радіатор. Зверху, правда, на мікросхему. Хто дивився попереднє відео, той бачив, що я казав, що тут нема куди з тої сторони поставити, там, де тепловідвід нормальний. Бо ці контролери, тут IP5356, у них тепловідвід знизу, не зверху. Але в будь-якому випадку це трошки спасе. І посадив так само, що ось тут позамащував отвори на рензосил. Ось така штука. Ось така штука, я сказав би. Раджу. Він стає потім як гума. Такий твердий і температуру тримає 300 градусів. Реально перевірено. Як бачите, стягнув про всяк випадок, ну не знаю навіщо, але стягнув. І як би сказав один персонаж з мультика, навіщо? Ну тому що в мене є. А навіщо? Та тому що є. Ну такі в мене виходить. Є стрічка, вирішив зробити. Воно, в принципі, тримається нормально на цьому. На самих жилах, бо я проварив достатньо там. Треба було, звісно, показати, але вже пізно. Ну, коротше, ось там, не знаю, видно не буде. А може видно. Так. Залишається що? Залишається зараз погратися з висотою.
Бо відчуваю я, що оцього буде замало. А яким чином погратися? Ну, треба буде доклеювати. Доклеювати стрічки, такі самі. Ущільнювачі, не знаю, як його правильно назвати. Ущільнювачі, коротше. По висоті і пробувати, коли кришка вже почне закриватися, чи вона не впирається, чи ні. Тобто кришку прийдеться подергати, а потім відкрити і на клей посадити. Тому що ось тут защолки зламалися, ну це нормально. Ну і відповідно повноцінно тримати не буде. Ось тут все тримається, але вони вже такі хлипкі. Ну давайте я покажу, що він назовні дає. Маємо один роз'єм, перевертати. Другий роз'єм, третій роз'єм, четвертий роз'єм. Так, це вхід-вихід. І Type-C, ну ви бачили, по входу вона пішла, бо вона її активувала. Ну тут з плати проблем, слава Богу, не було, але ми перевіримо ще на вихід зараз Type-C. Стандартним навантажувачем під назвою паяльник. Забуваю, який там у мене бренд, зараз скажу. Фріз чи щось таке, коротше. Вмикаємо. Ні. Матюкається, пише вольтаж маленький. 12 вольт. 12 вольт на виході, тому вам же ж тут дрібне. Не видно, вибачайте. Зараз переведу. Ось так. І тут теж матюкається. Тут в мене 12 виставлено, тому не запрацює. Камера. На щось одне сфокусуйся. О. Але можу зробити, щоб запрацювало. Тик, тик. Змінюємо вольтаж на 12. Виходимо з меню. З меню виходимо, сказав. І вмикаємо. І все одно матюкається. Давайте ще раз. Зараз точно повинен запрацювати. 9 вольт. Все, пішов гріться. Чого кажу повинен запрацювати, бо він у мене працює. Бачите, впало на 7,8 при старті. Ну, коротше, вихід теж працює. 7 теж розібралося. Все нормально, все є, все працює. Тобто, по суті, можна закривати і відправляти хлопцям далі. Хай користуються і боронять нас від рашистів. Якщо вам будуть потрібні ремонти повербанків, електричних зубних щіток, коротше, любої електроніки, звертайтеся. Що не можу, зразу кажу, я цим не займаюсь, це не берусь. Що можу, берусь і займаюсь. Тому, в принципі, таке. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписку, коментарі. Слава Україні і до зустрічі. І перепрошую ще раз за кашель. На жаль, як чуєте, хворію конкретно. Але хлопцям треба робити терміново. Вони чекають.